Футбольні перегони на тракторах. На Черкащині напередодні пройшли змагання із «Трактор-фесту». Кількадесят учасників на своїх сільгоспмашинах демонстрували вміння із ювелірного водіння та видовищні викрутаси. Їздили на швидкість та вправлялися із повітряними кулями. Як звичайні трактористи стали учасниками сільгоспформули-1, розкажуть наші журналісти. Дивіться, тут все просто. Коробка варіо. Тобто, включаєш джойстика, поїхав. За кермом цього 10-тонного німецького монстра – 29-річний механік Володимир. Трактори він водить уже 13 років, та сьогодні у змаганні чоловікові не пощастило. Через збитий стан чоловік отримує у змаганні лише бронзу. Та впевнений, все одно із завданням впорався на відмінно. Так особо складно нічого немає, легко. Не вважаю на те, що звалив трохи щита. Ну, так, ну, бувають же не гірше, ні. А от водію цього білоруса у перегонах пощастило взяти золото. Олександр майстерно і швидко випередив суперника, так і не впустивши з фаркопу футбольного м'яча. Треба вміти. Годи учені. І робота, і хобі, і забава така, як то сказати. А у цій номінації оцінювали не швидкість, а креативність тюнінгу тракторів. Найбільше обласків зібрала чудопіч на колесах. І хоч їде вона всього 30 км на годину, але димить по-справжньому, бо топлять її дровами. За основу був взятий одного з наших колег мотоблок, транспортний засіб, який він використовував вдома. Розпис був у стилі петриківського значить, розписували всі працівники філії, кожен долучився до цього. Подивитися на тракторний драфт з'їхалося кілька тисяч глядачів, і не лише з Черкащини. Емоцій море, дуже багато, і що більше вразило, що менше, сказати не можу. Прекрасно, прекрасно. Показують, наскільки трактористи, механізатори, наскільки вони набралися російської мови опиту буде. Показують свої вміння. Дуже гарно. У різних категоріях на тракторфесті змагалися зо 20 учасників з області. Найкраще додому поїхали з новенькими мопедами та телевізорами. А ще, кажуть організатори, отримали новий досвід. Адже конкурси для змагання придумували самі трактористи. Ми об'являємо конкурс ідей. Нам присилають ці ідеї, я в тому числі відбираю, ну, як вам здається, найкраще. Але придумують люди. Це фестиваль основи нашої піраміди, тих людей, які безпосередньо працюють на полі, їхньої професійної майстерності. На наступний «Тракторфест» організатори обіцяють нові креативні конкурси і вже планують запросити на змагання найсильніших трактористів з різних куточків України. Яна Федоровська, Вікка, новини.